Вчимо і практикуємо англійську мову разом з різдвяними побажаннями та привітаннями. Підібрали сьогодні 14 красивих виразів, красивих побажань, які можемо використовувати і можемо надіслати людям, яких любимо, своїм друзям, своїм коханим, своїм сім'ї або колегам. Тож почнемо одразу з більш класичних побажань, і коротенькі, і трошки довші будуть. May your holidays sparkle with joy and laughter. Нехай ваші свята або твої свята сяють з радістю та сміхом. Ось це laughter. May your holidays sparkle with joy and laughter. I hope your Christmas is filled with joy this year. Сподіваюсь, твоє Різдво буде наповнене радістю цього року. I hope your Christmas is filled with joy this year. Дуже коротеньке, але дуже-дуже миле побажання. Merry Christmas to you and God bless you with your God bless you and your family with peace and joy for the year to come. Веселого Різдва тобі, і нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю, дарує мир та радість в році, який приходить дослівно. Merry Christmas to you and God bless you and your family with peace and joy for the year to come. Дуже-дуже красиве, таке класичне, традиційне побажання. Wishing you peace, joy and unconditional love at Christmas and always. Дуже мені подобається це побажання. Бажаю тобі миру, радості та безумовної любові на Різдво та завжди. Ось це безумовної, тобто любов без ніяких умов. Так? Ось саме такий зміст. Wishing you peace, joy and unconditional love at Christmas and always. Warmest thoughts and best wishes for a wonderful Christmas and a happy new year. May peace, love and prosperity follow you always. Теж таке традиційне, класичне побажання мається на увазі за своїм змістом. Це не означає, що саме таке відсилають всі і всім. Ні, мається на увазі за змістом. Отож, найтепліші думки та найкращі побажання в прекрасне Різдво та щасливий Новий рік. Нехай мир, любов та prosperity – це коли в нас є ось таке, в нас є все, в нас є і здоров'я, і гроші, і така злагода, правда, йдуть з тобою завжди. Ось нехай це все з тобою завжди є. Отак, тепер ці трошки більш смішніші. Ану, зараз можна я... О, не виходить в мене трошки себе переставити. Ну, добре. Merry Christmas, you'll always be my favorite. Ось це you'll. Якщо просто послухати, Merry Christmas, you'll always be my favorite. You will, так, через майбутній час, you will always be my favorite. Такий неформальний, informal style можна надіслати комусь друзям або родині теж можна, але це таке неформальне, може колезі ні. Happy holidays, I hope you like the present you told me to buy for you. Теж дуже таке смішне побажання. Можна дописати до подарунку, який ми купили, так? Тобто, сподіваюся, що тобі сподобається подарунок, який ти мені сказав чи сказала купити тобі, так? Тобто, ну ось він те, що ти хотіла або хотів, і ось такий дуже cute, sweet message. І не можу себе
Так, зараз. О, ось так, секундочку, щоб було видно. Ось так. Merry Christmas, may your happiness be large and your bills be small. Це дуже таке смішне, забавне. Веселого Різдва, нехай щастя буде великим, а всі bills, то є, ну, як квитанції до сплати, сплата за electricity, за water, за квартиру і так далі. Ну, ось нехай вони будуть маленькі, так, а щастя велике, а ось ці квитанції наші маленькі, окей? Okay? Forget the mistletoe, you can kiss me anytime you like. Дуже мені це теж подобається. Розбирали в піснях, що ось цей mistletoe, то є така рослина, квітка, яка, яку вішають на стелю, і хто зупиняється під mistletoe, той має поцілуватись. Ну ось і тут говориться, що тав, забудь про цей mistletoe, цілуй мене коли захочеш. You are the reason for my smile and my happiness. I love you. Це таке побажання, яке можна взагалі взяти собі до пам'яті і завжди мати змогу сказати, коли є така нагода. Ти причина моєї посмішки і мого щастя. Я тебе люблю. Дуже красиво. You are the most wonderful part of the most wonderful time of the year. You are the most wonderful part of the most wonderful time of the year. Теж розбирали пісню, it's the most wonderful time of the year. Така традиційна різдвяна пісня, що це найкращий час року. Так ось в цей найкращий час року ти найкраща частина. Ти або ти просто найкраще в найкращий час року. Ну, в англійській мові треба сказати you're the most wonderful part. Має бути якийсь іменник, а ми можемо просто перекласти найкраще, що є в найкращий час року. Окей? А ось це, як і обіцяла, що можемо відправити, надіслати тим, хто знаходиться з нами на відстані, хто є далеко. We may not be together in person on Christmas morning, but you'll be in my mind and in my heart. Ми можемо не бути разом особисто на різдвяний ранок, так? Може, ми і не є разом, не є поруч, але ти завжди в моїх думках, in my mind, і в моєму серці, in my heart. Красиво. Sending my warmest wishes to each and every member of my family on this Christmas, missing you all, Merry Christmas. Надсилаю найтепліші побажання кожному, each and every. Ось це такий вираз, він сталий, це означає просто кожному, але якщо дуже, дуже дослівно, то кожному і кожному. Okay? Ну, але це два різних слова. Кожному з моєї родини на Різдво. Сумую за вами з Різдвом, так, веселого Різдва. Якщо може не писати missing you all, то можна замінити ось цей my на your, так, тобто бажаю кожному з у вашій родині там найтепліші побажання, або якщо дійсно їх сумуєте, то залишаєте як є і говорите your. Окей. May the Christmas season bring only happiness and joy to you and your adorable family. We miss you and hope to see you in 2022. Тож нехай різдвяний сезон, мається на увазі різдвяні свята, принесуть тільки щастя і радість вам і вашій чарівній родині. Ну, adore – то є щось таке to adore означає обожнювати, так? Ну, обожнювальній родині якось не звучить, але, ну, таке,
ваші чарівні, ваші прекрасні, вашій милій родині. Ми за вами сумуємо і сподіваємось побачити вас у 22-му році. Ну і ось так, дуже швидко ми пройшли вже 14 побажань. Сподіваюся, що якісь з них вам здадуться в нагоді і вам сподобаються. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які побажання ви собі берете, які будете використовувати, або можете їх відозмінити і напишіть в коментарях, як ви їх змінили, тому що всім це станеться в нагоді. Тут креативності немає ніяких лімітів. Дуже дякую, що були зі мною до цього моменту. Wishing you Merry Christmas, Happy New Year. І запрошую подивитися інші відео на моєму каналі і підписатися, якщо ви ще не підписані. Hope to see you in my next videos. Wishing you all the best and see you soon. Bye.